Блекаутів найімовірніше не буде, а от браунаутів уникнути не вдасться. Федеральне відомство із цивільного захисту і допомоги у разі катастроф попередило німців про загрозу знеструмлень. Перебої в електропостачанні будуть локальними і нетривалими, спрогнозував керівник відомства в інтерв'ю одному із німецьких видань. Звідси і інакша назва браунаут, тобто короткий контрольований блекаут. Ми повинні виходити з того, що взимку нас чекають відключення електроенергії. Говорячи це, я маю на увазі регіональне та тимчасове переривання електропостачання. За словами чиновника, якщо світло вимикатимуть, то на початку наступного року, у січні та лютому. І не через дефіцит електроенергії, а з метою не допустити перевантаження електромережі. Тим не менше, відомство просить місцеву владу підготуватися до браунаутів, щоб у разі знеструмлення у всіх інстанціях був чіткий план дій. Бо, як показала ревізія, до нових енергетичних загроз готові далеко не всі. Частина муніципалітетів є справді зразковими. Вони розробили план забезпечення електроенергією за допомогою аварійних генераторів. Про решту такого сказати не можна. Вони недостатньо підготовлені. Рівень готовності дуже різний. Тим часом до державної програми заощадження енергії долучилася і католицька церква. Ухвалено рішення вимкнути зовнішню підсвітку храмів у нічний час і суттєво знизити температуру всередині. Відтепер обігріватимуть лише одну церкву на парафію, ту лише до 12 градусів за Цельсієм. Виняток не зробили навіть для різдвяних мес, тож вірян закликають не сподіватися на вищі сили, а вдягатися до церкви тепліше. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».